В Україні посилюється трудова міграція. Нині, за даними експертів, на заробітках від 4 до 6 мільйонів українців. У середньому щодня працювати за кордон виїжджають майже 100 людей. Переважно це молодь. Чому їдуть та чи планують повернутися, розкаже Жанна Дочак. Максимові лише 20. На заробітки в Польщу подався відразу після закінчення коледжу. Збирає там печериці. Тепер ось приїхав додому, уперше за 2 місяці, щоб відсвяткувати в колі сім'ї день народження. І зразу назад. В Україні на даний момент я ще не бачу свого майбутнього. Може, з часом, надіємося, що рік-два і будуть якісь зміни. На даний момент змін ніяких немає і зарплати я заробити не можу для того, щоб протримати себе на місці. За спеціальністю Максим – кухар. Каже, хотів би знайти на чужині роботу за фахом. Вчить мову. Таких, як він, молодих українців, зараз у Польщі чимало. І більшість повертатися додому не хочуть. На даний момент там, на тій фірмі, на Сопінських, то там дуже багато молоді. Там десь відсотків 40-50 працює з молоді, віком від 18 до 25 років. Потенційна трудова іммігрантка і 25-літня Яна також збирається в Польщу і теж легально. Каже, їде, бо в Україні не влаштовує рівень заробітку. Я працювала по спеціальності, я працювала в банку, я працювала на підприємстві. Якось не вистачає. На підприємстві, коли я працювала, зарплата була 5 тисяч. Потім найбільша зарплата, яку я тут отримувала, 6. За кордоном за роботу в офісі Яні пообіцяли $1000. Можливість добре заробити – головна причина, чому так багато українців зважуються на трудову еміграцію, кажуть експерти. Найбільше їдуть до Польщі. Торік поляки надали нашим громадянам майже 2 мільйони робочих віз. Зараз літом трошки менше людей виїжджає, можна так сказати. Найбільше виїжджає десь так весною. Люди їдуть переважно на сезонні роботи. Є такі, що вже там давно працюють, там роблять візу за візою постійно. Виїжджають різні люди, і вік різний також, як і молоді, так і старші. Багато є студентів, що роблять студентські візи. Тож потік молодих кваліфікованих кадрів навряд чи вдасться зупинити, кажуть фахівці. Навпаки, найближчим часом він може зрости. З 1 серпня у Польщі скасували податок на доходи для молодих працівників віком до 26 років. Це рішення вбиває відразу 2 зайців, зупиняє відтік власних мізків і привертає на ринок ще більше молоді з України. Молодіжі дуже багато їде. 20%, 60% молоді. Дуже багато. А що молодь має тут робити? Ніхто не хоче працювати за, як то кажуть, 300-400 гривень в день. Більшість – це, що залишається. А в Україні вже нині відчувається кадровий голод, наголошують експерти. Дедалі більше вітчизняних компаній не можуть закрити вакансії. Тоді, як лише з цього автовокзалу Івано-Франківську до Західної Європи, щодня вирушають десятки автобусів із заробітчанами. Жан Тучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.